Гомер супертекст античності, Якою була Греція у 8 столітті до нашої ери, як жили і чим займалися давні греки, острів'яни рибалили, горяни випасали худобу на полонині, на схилах гір де-не-де зеленіли виноградники. У затишних прибережних гротах достигало запашне вино. Здавалося, так було завжди, і більше нічого немає на світі. Що там за морем, за перевалом? Гора Олімп у сніговій шапці серед хмар вічно бенкетують вічно щасливі боги, та й люди живуть не згірше. Людина, яка шанує богів і не кривдить собі подібних, буде щасливою. Згодом на межі 8-7 століть до нашої ери, Гесіот у своїй знаменитій поемі. Роботи і дні напише. Риби, і звірі, і птиці, крилаті, нехай безборонно нищать себе і поїдають. Немає бо правди між ними. А чоловікові правду Зев здав найкоштовніше благо, хто усвідомивши правду, її привселюдно шанує. Щастя дає тому Зевс, що далеко сягає очима. На початок архаїчної доби ще не було шкіл де юнацтво навчалося б грамоті і читало б книжки з історії свого народу, ба більше не було ані таких книжок, ані самої грамоти. Чого ж училися? Хлопці рибалити і випасати худобу, дівчата поратися по господарство. Правду це найкоштовніше благо діти засвоювали на прикладі своїх батьків і матерів. Так, на самоті, зі своєю маленькою правдою, не знаючи, що діється у світі, проходили школу історичної самотності покоління греків на межі Гомерівської та Архаїчної епох. Іноді до села чи містечка заходив сліпий співець із лірою в руках, таких людей називали аедами співець. Сліпому байдуже до приємних дрібниць земного життя, якими тішиться зрячі. Ніщо не відволікає його від того, чого ніколи не бачили і не побачать зрячі від істини. Навчити істини прийдешнє покоління саме із цією метею сліпий тримає в пам'яті величезну кількість священних віршів. Аеди співали про славну Минувщину, коли грецькі царі жили в розкішних палацах та їздили на бойових колесницях, коли Ахейському війську корилися міста, а боги спускалися з олімпу на грішну землю і воювали разом зі смертними. Словом аєди нагадували простим людям, що вони живуть не лише в повсякденності, а й у світовій історії, що так, як тепер не було завжди, і не триватиме вічно, що крім. Острова міста, села існує цілий світ. Власне, у ньому і полягала мудрість пісень Аедів. Їхні оповіді змушували людей замислитися над трьома дуже важливими речами хто ми, звідки ми куди прямуємо. У своїх пісенних оповідях Аеди не лише ставили ці запитання, а й цілком переконливо відповідали на них, обираючи теми саме з тих часів, коли всі греки об'єднувалися проти спільного ворога, так співці підтримували почуття загальногрецького патріотизму. У восьмому столітті до нашої ери грецькі міста, розташовані на узбережжі Гейського моря та на його численних островах, почали розростатися. Міська публіка стала ще охотнішою до мистецтва аедів, але водночас і більш вивагливою. Поступово еди стали звичайними ремісниками грецької демі... деміургами, буквально служителями народу. До деміургів належали також гончарі, ковалі та інші ремісники, які, так само, як аеди, у пошуках заробітку подорожували містами і селами. Згодом з'являється новий різновид деміургів, рапсоди. Грецьке слово рапсод складається з двох коренів шию пісня і буквально означає, «хто ш... той, хто шиває пісню. Рапсот Збирав і порівнював численні переспіви аедів, щоб дістати як наповніші, так і найточніші відомості про певних богів і героїв. Саме рапсодам архаїчної доби ми завдячуємо знанням давногрецької міфології. Пісня, яку рапсод шивав зі збережених у пам'яті аедів, клаптиків, виходила дуже довгою. Коли співець проходив, приходив у місто, городяни, покинувши всі свої справи, збиралися на ринковій площі, а горі. Зазвичай концерт просто неба тривав від світанку до заходу сонця. А наступного дня люди знову квапилися на гору, аби послухати продовження пісенної оповіді. Іноді так відбувалося впродовж тижня. Популярність рапсодів тягнула за межі архаїчної доби. Одним зі свідчень цього є твір Іо, що належить філософу класичної доби Платону. З нього ми дізнаємося, що коли до Афін прийшов відомий рапсот Іо, послухати його зібралося 20 тисяч городян. Платон розповідає про суперечку Іо та свого вчителя Сократа, обуреного тим, що сучасники щиро вірили, нісинитницям, про які рапсот співав так само, як його попередники 300 років тому. Пісні рапсодів греки називали словом епопея. Розповідь – Творити, тобто епічними творами, епічними поемами. Епос літературний рід, у творах якого Зміст розкривається у формі авторської розповіді про події зовнішнього світу, що вже відбулися. Епосом називають також сукупність народних, героїчних пісень, сказань поем, епічна поема або епос. Попея один із жанрів епосу, художній твір, у якому широко і різнобічно відтворено важливі історичні події, глибоко розкрита проблеми загальнонародного значення. Однак щодо епічних поем давніх греків виникає низка запитань. Хто відтворює події, хто порушує і розв'язує проблеми, народ, колективне вірування якого зібрали, зберегли, а потім знову йому нагадали аеди, аеди, у яких рапсот запозичив готові фрагменти майбутньої епопеї. А може, сам рапсот, який лише скористався тими фрагментами, як матеріалом, приводом для висловлення власного погляду на життя. Якщо зупинитися на останньому варіанті, то ми вже мали першу у Європі зразок індивідуальної творчості, тобто викладених у художній формі думок конкретної людини, на яку можна покласти відповідальність за сказане. Саме до цього прагнули греки наприкінці архаїчної доби, адже в їхніх душах замість умиротворення відслухання епопеї панувало сюм'яття. Відбувався парадоксальний процес, що більше греки насолоджувалися улюбленими епічними поемами, то менше виріли в міфи, заради яких, власне, співали поети. Старі міфи втратили своє значення, поступивши місце епопеї. Відтак епопея потребувала автора, бо ж люди вже не Дослухалися до колективу, так повелося з давніх часів, так говорили пращури, так співали колись аеди. Довіряти можна було тільки індивіду, гідному любові і поваги. Наприкінці архаїчної доби народ подекуди спробував запровадити колективну форму правління, яку відтоді називали демократією, тобто владою народу. То був важливий історичний експеримент з великим майбутнім і певними досягненням, особливо в Афінах. Одначе хаос, що запанував у місті, був очевидний усім, тим часом як позитивні результати помітили тільки тамтешні інтелектуали. Народ добровільно відмовився від влади, засудивши демократію і передав на обмежені владні повноваження окремим відповідальним особам, тиранам. Вони дбали про городян і намагалися боротися з безладдям у містах і в головах. У VI столітті до нашої ери афінський тиран Пісісрат занепокоївся тим, що народ почав втрачати віру в богів. На думку тирана, до такої ситуації призвели рапсоди, які, змагаючись за популярність і гроші, намагалися якнайцікавіше переповісти міфічні історії про безсмертних і героїв. Кожен співець прикрашав оповідь вигаданими деталями і подробицями, і зрештою, прості люди вже не могли дізнатися, як усе було насправді. А головною передумовою віри в міф є впевненість у його правдивості. Тим часом у народі ширилося повір'я про те, що першим рапсодом був сліпий старець на ім'я Гомер. І нібито жив він, чи не в той самий час, про який співав, тобто тоді, коли славні предки греків, Ахейці ходили завойовувати місто Трою або Іліон. З огляду на такі обставини. Пісістрат запросив до Афін найзнаменітіших рапсодів, що мали виконати епічні пісні про Троянську війну та про повернення з неї царя Одисея. Тиран наполягав, щоб тексти відтворили без жодних додатків від себе у тому вигляді, як вони дійшли від самого Гомера і відразу записали. І в наш час окремі філологи вважають, що саме так з'явилися твори за авторством Гомера. Перший з них назвали Іліада від назви міста Іліон, другий Одисея. Записали їх афінські переписувачі за рапсодами з усієї Греції, і відбулося це близько середини VI століття до нашої ери. Ви вже знаєте, що тему Іліади було взята із циклу міфів про Троянську війну. Ця епопея розповідає лише про події, що відбувалися протягом 50 днів на 10-му році облоги Троя, але водночас подає вичерпну картину всієї війни. По-перше, завдяки характерності основних сюжетних епізодів. По-друге, завдяки наявності вставних епізодів. Іліада уславлює могутність греків і показує значення їхніх спільних зусиль для перемоги. Вона порушує проблеми справедливості, відповідальності, моральності у світі богів і людей на війні та в мирному житті. Як і належить священному тексту, який розповідає і зберігає міфи, Іліада містить образи і характери, що впродовж наступного тисячоліття правила за для виховання героїв. Зокрема, давньогрецький історик Плутарх розповів, що завойовник усього відомого греками світу Олександр Македонський, лягаючи спати, клав під подушку дві речі: кинджал і сувій з фрагментом Іліади. Отже, коли віра в священність міфу, під Упала, греки, зрештою, отримали своє святе письмо. Тепер у них був текст, на який завжди можна було послатися, обстоюючи власну віру. Афіняни навіть встановили святкові дні, протягом яких збиралися на горі, де рапсоди, змінюючи один одного, виконували епопею Гомера. Відтоді, на запитання про те, чого слід учитися, греки відповідали знати і розуміти Гомера. Хлопчики почали відвідувати школи у молодших класах, на прикладах і ліади, опанували грамоту, а в середніх вивчили епопею на пам'ять. Саме ж слово школа в європейських мовах походить від слова схолії, так з грецькою називалися пояснення, що їх учителі писали для старшокласників на берегах Гомеревського тексту. Усі народи стародавнього світу, яким епопея правила за святе письмо, задовольнялися одним таким твором. А от греки вважали, що крім військової, їм потрібна ще і морська епопея. Отже, пісістрат Наказав рапсодам записати ще один твір Великого Гомера, оповідь про те, як герой Троянської війни Одіссей з перемогою повертався на рідний острів Ітака. Ця епична поема отримала назву Одіссея, так само, як в Іладі, у ній 24 пісні, але рядків трохи менше 12 тисяч так само, як Іліаду її склали рапсоди. В VI столітті до нашої ери головний герой Одіссей, який посідав чільне місце уже й серед героїв Іліади, став улюбленцем греків, епічні поеми Іліада та Одіссея, твори усного фольклорного походження тому містять численні доповнення, зроблені в різні століття від часів сивої давнини. Історики ХХ століття дійшли висновку, що Троянська війна, описана в Іліаді, була лише невеликим епізодом бурхливих подій, які в останнє століття другого тисячоліття до нашої ери охопили все узбережжя і острови Егеїди і призвели до загибелі її високорозвинутої цивілізації, названої Крито Мікенської. Завойовники до доріці, як це часто бувало в історії, не засвоїли культурних досягнень переможеного народу. Зруйнувавши мури і палаци, вони, звісно, не знищили всього. Місцевого населення, однак позбавлені звичних умов життя, ахейці самі деградували до рівня загарбників і поступово змішалися з ними. Секрети виготовлення вишуканих прикраси золота і бронзи, будування колісниць і розкішних споруд було втрачено. Забулося навіть письмо від IX століття до нашої ери. Писемності в Егеїді не існувало. Тільки через два-три століття греки знову навчилися писати, запозичивши абетку фінікійців. До речі, у цій новій давногрецькій абетці було 24 літери. Саме тому філологи IV століття до нашої ери, упорядковуючи тексти гомерових поем, поділили обидва твори на 24 пісні. Завдяки археології кінця 19-ХХ століття культура крито-мікенської цивілізації знову війшла на світ. Вдалося навіть розшифрувати її письменність. Ті, хто заперечував авторство Гомера, затамувавши подих, чекали результатів розшифрування. Однак на табличках, які знайшли археологи, жодних свідчень існування першої іліади не було. Вони мали суто діловий характер. Вочевидь, художньої писемної літератури крито микенці, як і весь догомерівський світ не знали. Художня епопея виникла на ґрунті усної поетичної творчості на не письменного народу, нащадків незруйнованої цивілізації, а тих, хто її зруйнував, тобто не ахейців, а дорійців. Звідси і дещо дивні суперечливі описи Гомера, скажімо, описує співець палац царя Ітакі. Археологія показала, якими вишуканими, розкішними були помешкання острівних царів тієї доби, а виходить велика рибальська хата. Описує колісницю такий собі давній танк, і виходить таксі. І Герої з'їхалися на колісницях, зійшли на землю, ввічливо привіталися та й заходилися рубатися мечами. Ці казуси, ці казуси пояснюються тим, що Гомер був співцем саме до ріців, дикий зайд, які не розібралися. Тонкощах власноруч зруйнованої цивілізації. Вони цікавилися не технічним боком культури ахейців, а лише загальними питаннями, на які шукали відповіді серед святилищ Греції. Дорійці запозичили багату, крито мекенську міфологію, у яку свято повірили. Розмірковуючи про особливості гомерових епопей, можна багато дечого зрозуміти про сутність і значення літератури, мистецтва, культури взагалі, адже сутність ця колективна, вона полягає у взаємодії автора і адресата, читача, слухача, глядача. Як адресат, так і автор можуть бути колективними. Про це раз у раз нагадує сучасна культура. Справді, хто автор кінофільму, телепередачі, виступу, рок-гуртку, концерту, окремого виконавця. Усі ці автори колективи, до яких входять десятки творчих людей. Культура виникає та існує в колективній діяльності, однак, коли цивілізації. Зміцнюються, стають державами, поділеними на суспільні групи з протилежними інтересами, колективна сутність культури починає сприйматися як суперечність між колективом та індивідом. Гомер творив за умов родової общини, де все однаково твоє і суспільне праця, битва, натхнення, трофеї праці, битви чи натхнення. Винятки можливі, але тільки такі, що підтверджують цей загальний принцип. Історія Ахіла, який Гомер присвятив Іліаду саме такий виняток, а історія Гомера не виняток, оскільки суперечності між колективною та індивідуальною творчістю за гомерівської доби не існувала. Сьогодні це досить важко уявити, проте, за всієї умовності індивідуального авторства, Іліади, і «Одіссеї» не варто думати, що ці дві великі поеми є першими витворами усної народної творчості. Гомерові, епопеї, пізні досконалі взірці народного епосу давніх греків, тим часом як більш ранні фольклорні пісні не збереглися. Однак не забудьмо, що більшість греків на той час вірили в істинність міфології, тож учинки героїв і богів сприймали як те, що було. Або могло бути насправді, а не те, що має або чого не має бути. Отже, Гомерів, твір став для греків ключем до міфу, поясненням, школою життя, підготовку до її суперечності, складності, а може, і несправедливості. Наведемо приклад з Одисеї. Третя пісня поеми заснована на міфах із циклу повернення. У них йдеться про те, що відбувалося в родинах ахейських героїв, поки вони здобували. Трою, і що чекало на них після повернення додому. Так, хитромудрий Егіст задумав забрати дружину в одного з ватажків троянського походу царя Агаг... Аг... Аг... Агамемнона і позбавити його трону. Для цього Егіст заручився підтримкою ворожих ахейцям богів, зокрема богині кохання Афродіти. Для втілення підступного задуму дружина мала закохатися і зрадити. Агамемнона, далі розповідаючи про вагання жінки гомеру водичі одного героя, якого немає в інших варіантах міфу. Спершу про те, клітем Нестра ніяк не давала згоди на справу негідну. була вона в помислах чиста, був біля неї співеччю, йому вирушаючи в трою син. Атрея свою доручив доглядати дружину. Згодом, коли її воля богів спонукала скоритись, висланий був той однеє співець аж на острів пустинний, де для хижих птахів він здобич лишився й поживу. За гомером співець та його мистецтва є тією духовною силою, яка стоїть на сторожі, істинної моралі, поета беззахисного перед. Це сильними і іноді несправедливими богами можна фізично знищити, але його пісню вбити неможливо. Отже, якщо боги, тобто саме життя бувають аморальними, то людина має про це знати і бути певною, що рано чи пізно за негідні вчинки чекає розплата. Єдине джерело такого знання і впевненості епічна поема Рапсода, з якої слова не викинеш, боги античної міфології та гомера аж ніяк не. Ідіали, не приклади для наслідування, це стихійна сила. Засуджувати їх чи рівнятися на них марно, нікому ж не спадає на думку засуджувати чи наслідувати, скажімо, грім і блискавку. Інша річ людина, опираючись волі богів. Тобто стихіям, зовнішнім і внутрішнім пристрастям, деякі з них таки знаходять сили бути людьми в найкращому розумінні цього слова. У VIII столітті до нашої ери, коли подорожі греків у далекі краї та грецькі колонізація, Середземномор'я тільки розпочиналися, світ за морями здавався казковим і небезпечним. Так виникали епічні пісні сказання. Про заморські дива та сміливого грека-мореплавця, який завдяки спритності, а іноді й хитрості долає найважчі природні і надприродні перешкоди. Починаючи з 8 століття до нашої ери всі великі грецькі міста мали свої колонії. Тепер доля кожного городянина так чи так залежала від подорожей далекими морями, тож морські оповідки стали надзвичайно популярними. Звісно, аєди та рапсоди намагалися враховувати. Такі вподобання слухачів, для того, щоб органічно вписатися в загальнонародний епос, морська епопея була мала бути пов'язана з епопеєю Троянської війни. Такий зв'язок насправді існує і реалізується через головного героя морської епопеї, Одіссея, Царя Невеличкого острова Ітака, що в його Нінському морі поблизу. Коринфської затоки. Про це ідеться заспіві. Як уже зазначилося, третя пісня Одесеї заснована на міфах із циклу повернення. Власне, і вся історія подорожі Одіссея також належить до цього циклу. Троянська війна завершилася завдяки винахідливості Одиссея, його славнозвісне Маневр з троянським конем приніс Ахейцям перемогу. Однак, хитромудрий герой прогнівив могутні стихії морського бога Песійдона і Бога Сонця Гелі... Гелі... Геліоса. Тож замість тріумфального повернення додому на нього чекали довгі і небезпечні мандри. Блукаючи світом, Одисей побачив багато чудес, але найбільшим дивом було те, що йому таки вдалося дістатися батьківщини. Щоправда, автори папеї переконаний, це сталося тільки завдяки підтримці богині Афіни, покровительки героя. Утім, без гострого розуму і багатого життєвого досвіду, бувалого мужа, його пригоди може. Закінчувалася б над природним порятунком. Пригадаємо, як Афродіта рятує Паріса двобоєм з Менелаєм у третій пісні Іліади, але не сприймалися б так, як блискучі перемоги людини над силами природи і несправедливістю життя. Гомер наголошує, що Одесея лише людина, але людина активна. Заповзятлива, оптимістична, сильна тілом і розумом, саме така, яка до вподоби йому і всім грекам. Якщо в Іліаді естетичний і моральний ідеал автора втілена в образах Гектора і Ахіла, то в Одіссеї таким ідеалом, безперечно, є головний герой, адже і Гектор захілом воюють не між собою. Ахіл так і говорить: троянці мені не вороги, вони намагаються гідно поводитися в житті, де все залежить від болі богів. Що ж до Одіссея, то він мусить протистояти над природним силам, які, здавалось, перемогти неможливо. Так циклоп поліфем, якого герой позбавив єдиного ока, син Пойсидона. Осліпивши його, Одіссей фактично кинув виклик морській стихії, від якої найбільше залежав, і зробив це весело дотепно, злиго... з глибоким філософським підтекстом. Коли Поліфем наказує Одіссеєві назвати назватися герой, відповідає: ніхто так він ніхто перед могутнім велетнем уособленням ворожої людини, природних і надприродних сил, навіть погроза вже переможеного поліфема. Примогутнього, клятий ніхто не втече він, кажу, від загибелі злої. Звучить досі переконливо, зважаючи на те, хто його батько. Однак через кумедність, форми, погроза ця викликає в читачів сміх. Здавалося б, невідповідний, жалюгідному на той момент становищу головного героя Одисей висить під животом барана. І в Іліаді, і в Одисеї Гомера писає регіт богів, що з Олімпійських висот. Споглядають прикроші людського життя. Тому, до речі, нестримний гучний сміх і нині називають гомеричним. Однак люди теж здатні сміятися іноді навіть у найскрутніших ситуаціях, і саме це, на думку давніх греків, робить їх богорівними. Гумор Гомера в дев'ятій пісні Одиссеї, як і в деяких інших піснях, обох епопей, заснований на грі слів, коли від стогону пораненого поліфема прокидаються сусіди циклопи, і запитують, хто його образив. Величень вигукує ім'я, яким назвався Одіссей. Слово крилате в Гомера це зазвичай. Божественна мудрість, яка полягає в тому, щоб протистояти волі богів позаморальній і знеособленій марно, назвавшись ніким і в такий спосіб знеособившись, Одисей дорівнявся до надприродних сил. Звичайна людина підступом губить, гіганта циклопа, і ніхто не може цьому зарадити. Тривалі мандри Одиссея насичені різноманітними пригодами, але герой не забуває про свою вірну дружину. Гомерний раз протиставляє це подружжя іншій Ахейській парі, Агамемнону і Клітемнестері в Одиссеї порівняна з Іліадою. більше, не лише фантастичних подій, а й побутового матеріалу, зокрема, простежується тема сім'ї. І якщо в Іліаді, втіленням ідеальної родини були троянці Гектор і Андромаха, то в морській епопеї – це Ахейці, Одисей і Пенелопа. Проте основна тема Одисея – повернення героя, воз'єднання його з дружиною і відновлення високого суспільного статусу. Власне, про кохання і Пенелопи в поемі не йдеться. Тема кохання виникла в тлумаченні цих вічних образів у подальшій європейській традиції. Тим часом гамера цікавлять інші проблеми.